Пацієнтам Блисківського психоневрологічного інтернату на Вінниччині проведуть арт- та спортреабілітацію. Таке рішення прийняли після гучного скандалу, який почав розгоратися ще влітку після візиту до закладу моніторів Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. У звіті правозахисники перерахували кричущі порушення. Всі приміщення закладу перебувають в антисанітарному стані. В спальних корпусах нестерпний стійкий запах фекалій та сечі, на стінах пліснява та грибок. Санвузли не оброблені дезінфікуючими засобами. Також порушені норми медичного забезпечення, проблеми з харчуванням та доглядом. Скандал вибухнув з новою силою уже восени, після того, як до закладу знову навідалися активісти та представники Департаменту соцзахисту Вінницької облдержадміністрації. Ми очікували побачити зачинені двері, те, що ми ніби підозрювали. Насправді ми побачили набагато жахливішу картину, просто нелюдське поводження з тими клієнтами. Зігнані в один куток і предоставлені самі собі. Нічого, вони нічого не робили, як стадо овець. Мова про ці шокуючі кадри, зняті рано вранці в інтернаті. Голі люди загнані в одну кімнату, які, схоже, провели там всю ніч. В адміністрації виправдовувалися, що це пацієнти просто чекали на ранковий душ. Втім, після оприлюднення відео, директор установи звільнився, а поліція розпочала розслідування. Проводиться слідча перевірка за частиною 2 статті 146 «Незаконне позбавлення волі». Буде встановлено осіб відповідальних і їх буде притягнуто до кримінальної відповідальності. І інтернат на Вінниччині далеко не єдиний проблемний. Після численних скарг дітей та активістів за розслідування катувань та сексуального насильства в дитячому притулку «Світанок» на Одещині взялися в Генеральній прокуратурі та Державному бюро розслідувань. Діти розповіли про жахливе ставлення з боку керівництва притулку та працівників ювенальної превенції. Він сказав, я спочатку лишив твою маму родительських прав, а там я постріблюся для налиса, а потім я буду приїжджати кожен день в приют, я всікаю тебе при всіх на глазах. Сказав, либо ти пишеш заявлення на свою маму, либо я тебе щасток забиваю до смерті. Правозахисники вже неодноразово казали, що деякі притулки, психоневрологічні інтернати та інші так звані заклади закритого типу можуть дати фору з жахливості умов і ставлення до людей багатьом колоніям для злочинців. І проблема в тому, що часто ці заклади дуже важко перевірити на порушення. Коли є закриті установи, треба їх розкривати. Треба, щоб можна було туди прийти з візитом, моніторинговим візитом, подивитися, що там відбувається, поспілкуватися з тими людьми, які там мешкають. Якщо цього не робити, то закритість і породжує таку сваволю, зловживання і злочин. В інтернаті на Вінниччині назначений новий виконуючий обов'язки директора, який пообіцяв врахувати всі зауваження моніторів і готовий співпрацювати зі слідством. В одеському притулку «Світанок» директора на час розслідування відсторонили. Він, до слова, всі звинувачення відкидає, каже, що в притулку проводиться внутрішнє розслідування і поскаржився на часті перевірки, які нібито відволікають від роботи.